подвиг, що дістався у спадок у Кропивницькому, відзначили 78-му річницю визволення міста від нацистських загарбників. Вшанувати полеглих земляків на меморіальний комплекс «Фортечні вали» прийшли військові, посадовці та небайдужі містяни. Пам'ятник матері вітчизні вони встелили квітами та уславили воїнів хвилиною мовчання. Нагадаю, армія гітлерівців штурмувала Кіровоград 5 серпня 1941 року. У перші дні окупації загарбники без краплі милосердя вбили 10 тисяч мирного люду. Ще стільки ж вислали до Німеччини виконувати чорнову роботу. За підрахунками істориків, у війні проти німецького агресора пролили кров понад 36 тисяч солдатів з Кіровоградщини. Ще 72 тисячі партизанів і військовополонених закатували у концтаборах. Тодішній Кіровоград пробув в окупації майже 2,5 роки. Війська 2-го Українського фронту остаточно видворили нацистів із міста 8 січня 1944-го. Ніхто нас, знаєте, як, не розглядав як незалежну Україну. От. Зі сторони фашистів абсолютно. Ми були як сировинний придаток, планувалось. Про всій Україні пройшлась війна. Тут в Україні немає місця, де би не пролилася кров. Тому ми повинні пам'ятати про ці події. Ми повинні пам'ятати про ці події і не забувати. Тому що коли ми забуваємо війну, вона знову приходить до нас.